Радіодиктант Національної єдності в обласній універсальній науковій бібліотеці пишуть щороку. Цьогоріч на захід прийшло 20 учасників. Лариса Шурховецька – переселенка з Маріуполя. Каже, радіодиктант пише вперше. До 14 року виключно російськомовна, потім пригадала, що я українка, і соромилася писати диктант, соромилася своєї малоосвіченості. Але тепер хочу спробувати. Готується до радіодиктанту Ірина з Харкова. Жінка тимчасово живе у Тернополі. Завжди намагалася українською говорити, а тим паче після 24 лютого це вкрай необхідно. На мою думку, важкувато, бо російськомовне середовище, але я дякую тернополянам, файному місту, за те, що це середовище нас спонукає вивчати нашу мову, рідну, говорити нею. І ми намагаємося в родині теж також говорити українською. Третє пише всеукраїнський радіодиктант, тернопільська письменниця Леся Любарська. Це зайвий раз відчути, побачити, чи я не забула, чи я грамотно далі залишилася по житті, бо все міняється, міняються правила написання і так далі. І як сказали вже сьогодні, це дуже важливо, тому що це є єднання навколо української мови. Також до події долучилися 60 працівників бібліотеки. До Дня української писемності та мови тут тривають тематичні виставки. Ми єднаємось біля української мови таким от дійсно всеукраїнським колом. Сьогодні ще й наше свято, сьогодні День працівників культури та й майстрів народного мистецтва. Тому ми святкуємо сьогодні і своє свято. Таким от важливим, такою важливою акцією, як радіодиктант Національної єдності. Перевірити написане можна декількома способами, наприклад, відправивши паперового листа на адресу Київ, Хрещатик, 26, або сфотографувати чи відсканувати текст та надіслати його на електронну пошту Суспільного або Українського радіо. Це потрібно зробити до 10 листопада. Текст диктанту оприлюднять 11 листопада. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.